Багато диму й сморід. У півдні в центрі міста поблизу одного із торгівельних центрів спалахнула пожежа. Перехожі кажуть, одразу помчали на поміч. Я двері перебирав, як не бути. За мої жителі вийшли, балакали. Побачили, білий дім спочатку пішов, Пойдів, чорний, і все. Я, каже, жінка, каже, що ви слухали? Або знала, на квартал, бо не видно, бо там і та сторона йде, і звідти, я не знаю, що. Ну, тут ситуація, яка я все кину. Я не кину, я пішов сюди допомагати. Не забарилися і рятувальники. На місце події прибули оперативно. Одразу взялися ліквідовувати пожежу. Кажуть, до їхнього приїзду працівники самотужки намагалися побороти полум'я. Самі ж робітники торгівельного центру категорично відмовилися від публічних коментарів. Ще до прибуття рятувальників працівники кварталу намагалися загасити пожежу самотужки за допомогою вогнегасників. І вже по прибуттю наші швиденько все ліквідували. Рятувальники загасили полум'я швидко, менш як за годину. Кажуть, загорілося сміття, від чого поки невідомо. Втім, не дивно, бо відходів на задньому подвір'ї ТЦ було чимало. На щастя, обійшлося без постраждалих. Одразу на місце події було направлено чергові караули рятувальників. На місці виклику було встановлено, що палає сміття позаду торгово-розважального центру та вогонь може поширитися на саме приміщення. Рятувальникам вдалося оперативно ліквідувати пожежу, не допустити її поширення на торгово-розважальний центр, а також швидко її ліквідувати. Травмованих загиблих на місці події немає. Причину пожежі наразі встановлюють. Дарія Курнос, Вадим Гловацький. Новини. 33 канал.